житло. Наразі це буде перша така виплата грошей. Вплачуватимуть їх до 2021 року. Міськрада виділила 21 мільйон гривень для учасників збройного конфлікту на сході країни. Ремонт покрівлі. Думаю, що числа 26-27 ми закінчимо. У селі Миколаївка відновлюють дах школи, який пошкодив вітер. Собаки з притулку у ролі фотомоделей. Безпритульні тварини, вони нічим не гірше домашніх тварин. У Сумах влаштували фотосесію чотирилапих із дітьми. Добрий вечір. Підсумок сьогоднішнього дня – далі від журналістів телеканалу «UA Суми». Гроші на купівлю житла. Вчора у Сумах міська рада затвердила список тих, кому виділили 21 мільйон гривень. Рішення підтримало 28 депутатів. По 350 тисяч отримують 60 родин – учасників збройного конфлікту на сході країни. Хто може скористатись грошима і що за них можна придбати – далі. 28 за. Питання прийнято. Ми 9 років живемо на зйомних квартирах, а тепер в нашої донечки буде кімната. Понад рік і 13 днів. Пройшли багато чого. Слава Богу, все закінчилося. Слава Богу, все закінчилось. Таких родин буде 60. Із 143, які подали заявки, і 72, які набрали 3,5 бали, говорить Альона Дмитрєвська, профільний заступник міського голови. Враховувалися такі критерії, як інвалідність учасника АТО, інвалідність членів сім'ї учасника АТО, також діти більше трьох дітей, у кого в сім'ї більше трьох дітей, одна дитина, дві дитини. Це все балами підраховувалося, і в кого був бал 3,5, ті потрапляли до цієї програми. Вони мають звертатися до департаменту соціального захисту населення Сумської міської ради з документами, які визначені в рішенні Сумської міської ради про затвердження порядку про забезпечення учасників антитерористичної операції житлом на 2016-2021 роки. Це заява, яка затверджена наказом департаменту, копія паспорта учасника антитерористичної операції, копія картки ідентифікаційного коду учасника антитерористичної операції, копія договору про відкриття спеціального рахунку в банку і у разі, якщо заява подається за довіреністю, копія нотаріальної довіреності на вчинення цих дій від імені учасника антитерористичної операції. Що можна сьогодні купити на ринку нерухомості за 350 тисяч гривень, нам розповів ріелтор В'ячеслав Холоша. За 350 тисяч гривень – це приблизно 13 тисяч доларів. На сьогодні можна купити або повноцінну однокімнатну квартиру в 9-етажці, або трошки кращу за станом в Хрущовці, або в малосімейках типу Холодногорська, Засумська, там інші варіанти є на Хімгородку та взагалі по Сумам з кращим ремонтом малосімейку. Які права і на що залишаються в учасників бойових дій, пояснив юрист правового управління міської ради. Це не позбавляє особу після того, як вона вже отримала допомогу у вигляді грошових коштів на придбання житла, і коли вона отримала змогу придбати це житло, отримати ще й земельну ділянку. Тобто право на отримання земельної ділянки учасників антитерористичної операції, які отримують цю допомогу, також зберігається. Якщо навіть після отримання допомоги і цих коштів, які виділила Сумська міська рада, площа, на якій будуть проживати учасники антитерористичної операції та їхня сім'я, буде менша, ніж передбачена законодавством для поліпшення такої площі, то все одно вони можуть розраховувати ще й на поліпшення своїх житлових умов. Порядок забезпечення житлом учасників збройного конфлікту прийняли 2 роки тому. Наразі це буде перша така виплата грошей. Виплачуватимуть їх до 2021 року тим, хто до цього не отримував землю. Нагадаю, на початку червня на засіданні Координаційної ради за допомогою системи «Рандом» роздали 251 ділянку в районі Василівки. Це 54,5 гектарів землі. Тетяна Юхта, Сергій Мілевський та Віктор Лапченко. На часі новини.
Минула доба. Дружину, доньку та водія вбитого екс-депутата та екс-чиновника Сумської міської ради Анатолія Жука не знайшли. Зробити це мало до 14-ї години сьогоднішнього дня. У день старший інспектор сектору комунікації Нацполіції області Володимир Кропицьких повідомив, відкрили нову кримінальну справу. Тепер за фактом зникнення родини і водія застреленого чоловіка. За даним фактом вже відкрите кримінальне провадження за ознаками пунктів 1, 2, частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Ми телефоном поспілкувалися з адвокатом Ганни Жук. Він теж не може зв'язатися зі своєю клієнткою. Я володію інформацією тільки в тому обсязі, яка викладена в інтернеті, не більше. Більшу інформацію, мабуть, володіють працівники поліції. На жаль, більше нічого пояснити не можу. Наразі поліція оголосила розшук зниклої Жук Анни Ігорівни 1987 року народження, її доньки Жук Аліси Анатоліївни 2008 року народження та Яценка Олександра Геннадійовича 1990 року народження. Нагадаю, що вчора близько 15 години до поліції Сум надійшло три заяви стосовно зникнення Ганни Жук та її доньки. Двома днями раніше, 7 серпня, адвокат дружини вбитого екс-депутата Анатолій Романюк заявив, що під час допиту, який тривав із 3-ї ночі до 17-ї години наступного дня, поліціянти тиснули на його клієнтку з метою довести її до самогубства. Самого Анатолія Жука знайшли вбитим на власному подвір'ї 2 серпня. В нього було два вогнепальних поранення у спину та голову. У справі бійки під час сесії Конотопської міської ради 26 липня поліція вручила підозру ще 5 людям. Про це йдеться на сайті Нацполіції Сумщини. Інформацію підтвердив нам старший інспектор сектору комунікації Володимир Кропицьких. За його словами, наразі проводяться обшуки в 11 фігурантів справи. Нагадаю, за наслідками сутичок 26 липня до лікарів звернулось 25 людей. Серед них 12 поліціянтів, 5 із яких потрапили до лікарні. Станом на тепер один із тяжкими травмами голови у стаціонарі. Як повідомляли у поліції раніше, били людей будівельним металевим свердлом. Одного з учасників бійки оголосили у розшук. До сьогодні під підозрою були 4 затриманих осіб – сумчан. Ухвалою Зарічного районного суду вони під домашнім арештом. 15 серпня в апеляційному суді слухатимуть скаргу прокуратури, яка вимагала для затриманих тримання під вартою. Залишити під домашнім арештом. Такі ухвали сьогодні винесла колегія суддів апеляційного суду Сумщини відносно 2 хлопців, яких поліція підозрює у тому, що вони справляли природні потреби на пам'ятний знак Небесної Сотні. Їх затримала поліція 29 червня. У попередніх засіданнях колегія суддів відхилила клопотання про розгляд скарг у закритих засіданнях, тож сьогодні розглядали публічно. У обох скаргах адвокат підозрюваних Світлана Щербак просила скасувати ухвалу слідчих суддів та змінити запобіжні заходи на особисті зобов'язання. Адвокат у скарзі повідомила. Мною був зроблений запит до Сумської міської ради, отримана відповідь, де зазначено, що рішення з приводу меморіальної дошки по тому адресу місця злочину, вважає слідчий, не готувалось таке рішення. Відповідно, якщо воно не готувалося Сумською міською радою, воно і не приймалося Сумською міською радою. Тому в даному питанні і сама конструкція ця, вона юридично не є меморіальною дошкою. Прокурор Світлана Ралка просила не задовольняти скарги адвоката. Вважаю, що всі ці обставини судом були встановлені, слідчим суддею під час застосування запобіжного заходу від домашнього арешту. Чому вважаю, що ухвала є законною і обґрунтованою, і скасуванню не підлягає. В обох засіданнях колегія скасувала ухвали слідчих суддів і постановила нові ухвали. Застосувати до підозрюваного запобіжний захід у виді домашнього арешту із забороною залишати житло в період часу з 20 години до 8 години ранку наступного дня. Обидва підозрюваних за новими ухвалами під час досудового слідства будуть під домашнім арештом до 29 серпня. Олександр Комендант, Сергій Мілевський. На часі новини.
655 тисяч гривень – стільки витратять на відновлення покрівлі школи у селі Миколаївка, що на Білопільщині. Нагадаємо, що у травні внаслідок буревію із будівлі навчального закладу зірвало чверть покрівлі. Детальніше – далі від моїх колег. Це Миколаївська спеціалізована школа. Майже три місяці частина цієї будівлі була без даху. Зараз тут йдуть роботи по відновленню покрівлі. За словами селищного голови Івана Ігнатьєва, на відновлення покрівлі із місцевого бюджету виділили майже 350 тисяч. Ще близько 300 тисяч надали аграрні підприємства, які працюють на території Миколаївської громади. Думаю, що числа 26-27 ми закінчимо і паралельно у нас йдуть ремонтні роботи в тих класах, в яких відбулося протікання по вертикалі. Пошкоджені всі шпалери, пошкоджено багато стін. Ми порахували 6 класів. Минулоріч на всю покрівлю цієї школи було витрачено близько мільйона гривень. Але 7 травня цього року через буревій майже чверть даху зірвали і перекинули на подвір'я школи. У поліції за цим фактом відкрили кримінальне провадження. За частиною 3 статті 191 Кримінального кодексу України – це привласнення розтрата майна або заволодіння ним шляхом зловживання службовим становищем. Наразі призначено ряд експертиз, триває досудове розслідування. Олександр Комендант, Сергій Сурков. На часі новини. Псел не забруднений сторонніми речовинами. Про це повідомили в лабораторії Сумського офісу водних ресурсів. Хіміки лабораторії проаналізували проби води, взяті вчора у селах Мала Рибиця та Чернечина, найближчих до російського кордону пунктах спостереження на річці Псел. Матеріал проаналізували навміст речовин азотної, фосфатної групи, металів і кисень. За жодним із показників перевищення не виявили. Для літнього періоду, особливо жаркого періоду, рівень кисню дуже гарний. Також немає перевищень ні по азотній групі, ні по фосфатній. Було загострене питання щодо марганцю, також перевищення не виявлено. Облишились колбочки з водою після аналізу на марганець. Якщо є перевищення, то повинна бути рожевий колір, але його немає, тобто марганець у нас знаходиться на рівні 0,05-0,06 при нормі у 0,1. Нагадаю, позачергові дослідження почали після того, як Офіс водних ресурсів області отримав інформацію про забруднення важкими металами ділянки Псла в районі міста Обоянь на Курщині. Зазначалося перевищення концентрації заліза у 15 разів, міді у 60 разів, марганцю у 220. Наступного тижня спеціалісти Офісу водних ресурсів вивчатимуть воду Псла в межах всієї області. Фотосесія собак з дітьми відбулася у Сумах. Її організовувало Сумське товариство захисту тварин. Понад два десятки чотирилапих безхатченків стали фотомоделями для світлин. Як це було, бачила моя колега Ірина Касьяненко. Погладь по головці. Погладь. О. Гладь. Давай, гладь, ще гладь. Сядь рядом з нею. Так на... Во, вот так, давай. Вот, молодец. Сюда смотри. Перед об'єктивом фотокамери позували 25 тварин із центру перетримки і стільки ж юних сумчан. У список моделей для фотосесії потрапив і ось цей пес. Його звати Міша. В центрі перетримки знаходиться кілька місяців. Ми ходили у літні табор. Ми ходили у табор літній, і там були кури. І він бігав за ними і сказали, що він їсть їх, що він там взагалі з одного... курку. І його один чоловік відвів у приют, ну, притулок, бо сказали, що його отравлять, і він відвів його у притулок. Більшість дітей, які брали участь у фотозйомці, це діти волонтерів центру перетримки, а також їх друзі та знайомі. Дитина моя дуже любить тварин, і собак, і котів. У нас вдома кот, дуже просить собаку, але можливості немає завести поки що. Але я думаю, що така можливість з'явиться, ми обов'язково заведемо ще й собачку. Вона як почула, що фотографуватися з собакою, сказала, звісно, ждала цього дуже довго. Хороший.
Із собаками з притулку фотограф Сергій Козолуб працював удруге. Все класно, собаки, я люблю животних, поэтому. Все класно, собаки, я люблю тварин, тому мені тут подобається, на природі. І є певні складнощі, в минулому році ми знімали лише тварин, і це була одна складність. В цьому році додали дітей, і це додало деяких проблем, бо і діти не керовані, і тварини по-своєму теж не керовані, тобто ними не можна керувати, і в цьому є певні складнощі. Є определені складнощі. Для чотирилапих фотосесію влаштували втретє. Собаки представлені лише соціалізовані, ті, які готові до адопції у родину, та ті, які насамперед добре відносяться до дітей. Дуже довго обирали тему цієї фотовиставки та прийшли до такого висновку, що дуже часто ми зустрічаємо міфи серед населення, що собаки агресивні, що вони залякують дітей. Тому таким перформансом ми хочемо показати людям, що безпритульні тварини, вони нічим не гірше домашніх тварин. Якщо до них відноситись з розумінням та любити, то вони можуть бути гарними домашніми улюбленцями. Тривала фотозйомка собаки з дітьми упродовж 2 днів. Світлини з фотосесії чотирилапих та дітей представлять у фотовиставці «Мамо, візьмемо додому». Її Сумське товариство захисту тварин планує влаштувати у жовтні. Ірина Касьяненко, Віктор Лапченко. На часі новини. Цієї суботи «Альянс» із Липової долини і «Вікторія» з Миколаївки зіграють матчі другого туру чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Як липоводолинці та миколаївці готуються до цих поєдинків, дізнавався Олександр Качанов. Дебютант аматорського чемпіонату «Липоводолинський Альянс» до чергового матчу готується на стадіоні у Старому селі. До матчу з «Олімпіком» із Кропивницького готуються 24 футболісти. Серед втрат – травмований Віталій Старинський. Серед потенційних придбань – вихованець Академії харківського металіста Станіслав Гуць. За словами головного тренера команди Юрія Ярошенка, після дебютного матчу проти ЛНЗ «Лебедин», яку «Альянс» на виїзді програв із рахунком 1-2, він залишився задоволений діями своїх підопічних. Багато футболістів дебютували на цьому рівні. Але якщо брати гру, то гарне враження залишили. Саме той план, який ми на гру планували, десь не вийшло через індивідуальні помилки в плані результату. Але в цілому відношенням хлопців дуже задоволені. Нині «Альянс» працює як над технікою, так і над фізикою. А вже завтра вранці команда відправиться до Кропивницького, де напередодні матчу проведе передігрове тренування. Готується до суботнього поєдинку проти столичного клубу «Рубікон Вишнева» і чинний аматорський чемпіон «Вікторія». Порівняно з минулим сезоном, кадровий склад команди Артема Радіонова змінився. Ми задоволені тим, що ми зберігли провідних футболістів. Нам вдалося відпочити під час невеликого міжсезоння. Тому з новими силами вступаємо у новий чемпіонат. Матч першого туру «Вікторія Олімпік» Кропивницький перенесений на 10 листопада. Тож суботнім поєдинком миколаївці відкривають аматорський сезон, у якому мають захищати чемпіонський титул. Всі в хорошому настроєнні. Усі в доброму гуморі, в гарній фізичній формі, моральній формі. Початок сезону потрібно відразу з перших ігор показувати, хто сильніший на футбольному полі. Зробити це миколаївці зможуть цієї суботи. Матч «Вікторія-Рубікон-Вишневе» розпочнеться о 17:00. У Кропивницькому, де «Олімпік» прийматиме «Альянс», арбітер дасть свисток про початок матчу годиною пізніше. Олександр Качанов, Сергій Сурков. На часі новини. На сьогодні це всі новини. Побачимось з вами завтра. Тож гарного вам вечора і до зустрічі в ефірі.